Всім привіт, це «Підсумки на карантині». Мене звати Вадим Колодійчук, і я вже 10-й день поспіль зі своєї вітальні веду цю програму, перебуваючи на карантині. Далі до новин. Отже, коронавірус набирає обертів, і число інфікованих та померлих збільшуватиметься. Принаймні так заявляє міністр охорони здоров'я України Ілля Ємець. За його словами, в Україні вогнища коронавірусної інфекції стрімко поширюються. Я наполягаю на створенні в Міністерстві охорони здоров'я України єдиного оперативного штабу протидії коронавірусу. В поєднанні з іншими службами ми ще можемо знизити кількість жертв, якщо будемо діяти рішуче. Тим часом від COVID-19 за кордоном одужало 6 українців. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ нашої країни. Зокрема, 4 в Японії, 1 українець в Італії та 1 наш співвітчизник одужав у Польщі. Тим часом в Україні в Інституті молекулярної біології та генетики Національної академії наук розробили тест-системи для діагностики коронавірусу. Про це заявив перший заступник міністра освіти і науки Юрій Полюхович у Фейсбуці. За його словами, собівартість однієї реакції на цьому тесті – 250 гривень, тоді як закордонні аналоги коштують 370-450 гривень. Інститут отримав від держави 350 тисяч гривень і виготовив перші 600 тестів. Їх передали в Житомирський обласний лабораторний центр МОЗ та Центр громадського здоров'я. Детальніше про українські тест-системи я поговорив з Оксаною Півані, старшим науковим співробітником відділу генетики людини, доктором біологічних наук Інституту молекулярної біології та генетики Національної академії наук України. Пані Оксано, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, з приводу цих тест-систем, чи можемо ми говорити про певні терміни? Коли вони можуть бути виготовлені, скільки їх може бути виготовлено і яка є потреба в цілому для України в кількісно, для того, щоб хоча б забезпечити мінімальну якусь кількість? Дивіться, давайте почнемо з кінця. Скільки нам їх треба? Це дуже важливе питання. Скільки нам їх треба, я вам сказати не можу, тому що це буде залежати від тієї стратегії, яку обере наше Міністерство охорони здоров'я. Наразі країни, які вже боролися з цією епідемією, показали нам дві різні стратегії. Перша – Китай, де відбувалося тотальний карантин, обмеження, пересувань, блокування цілих міст, регіонів, швидка будівля клінік і так далі, і так далі. Такі дуже такі дієві, але радикальні заходи. Да? І інша країна – це Корея, яка пішла іншим шляхом. Вона розгорнула масштабні тестування. І наразі ця країна продемонструвала найвищий показник проведених тестів серед решти. Можете собі уявити, що це більше, ніж 5 тисяч тестів на 1 мільйон населення, тоді як США собі дозволили наразі зробити близько 74 тестів на 1 мільйон населення. Це величезні цифри, це величезна колосальна кількість тестувань. І наразі Корея нам вже звітує про те, що в них пік пішов на спад і, наприклад, замість там 900 випадків щоденно, вони реєструють там близько 70-40, тобто епідемія у них стухає. Тому що були вжиті усі заходи, прямо як в кіно голівудському, коли звертається, знаходиться хворий пацієнт, одразу ж виявляється увесь список його контактів, одразу ж весь список його контактів діагностується на присутність інфекції. Якщо вони інфіковані, вони ізолюються незалежно від наявної симптоматики. І так далі. Таким чином, просто всі, хто міг контактувати і хто міг отримати інфекцію, підчепити її, були виявлені, ізольовані, проліковані. Тому, скажімо так, це вогнище було згашене. Я перепрошую, не так багато часу. Ви сказали, що тут залежить від стратегії, яку обере Міністерство охорони здоров'я. Які хоча б там 2 чи 3 варіанти? Ви назвали досвід інших країн для нашої держави. Які оптимальні, скажімо, там 1-2 варіанти, які ми можемо обрати? Я розумію, що всіх тестувати не будуть. Зараз, наскільки мені відомо, тестують вибірково людей. І то, якщо вони звертаються з симптомами, і лікар на власний розсуд вирішує, дефіцит був жорсткий. Так, зараз нам кажуть, що його намагаються перекрити. За допомогою вітчизняних тест-систем, здавалося б, мали взагалі прибрати, усунути цей дефіцит. Які, повертаючись до мого питання, які хоча б там 2 варіанти були б оптимальні для України?
На мою думку, для України були б оптимальними. Це, по-перше, дійсно звернення до громадян, до їхньої соціальної відповідальності, до припинення активних соціальних контактів. Наразі ми цього не бачимо. Я можу навіть виглянути у своє вікно і купа дітей, які граються на площадці в умовах карантину. Ясно, що їм сумно вдома сидіти, але це не є правильною поведінкою. А по-перше, да, ми маємо обмежити свої соціальні контакти, щоб не бути векторами для переносу від одного до іншого вірусу. Це раз. Два, я думаю, що було би розумно максимально швидко встановлювати усі контактні особи, усі контактні контакти тих людей, які захворіли вже і вже виявлена інфекція, і обов'язковому порядку усіх їх протестувати. В обов'язковому. Це в наших інтересах. Таким чином ми зможемо дуже швидко виявити розгалуження і розповсюдження вірусу по Україні. Тому що наразі ми собі навіть і гадки не маємо, в яких областях насправді він є. І я вам скажу, що насправді хворих більше, ніж... Хоча приблизно ми можемо зараз сказати про базову, мінімальну необхідність тестів в кількості для України? Ну, рахуйте, що нам надо їх як мінімум мільйон. Угу. Тобто один тест на 40 осіб. Будемо вважати, що так. Справа в тому, що воно дійсно вже ж досить швидко поширилося вже. Все. Як швидко тоді українські біологи можуть генетики розробити ці тести і постачати їх? Адже вартість, ну, майже вдвічі дешевше брати вітчизняні, ніж брати закордонні. Тут немає Америки, да? Вітчизняне завжди дешевше, ніж імпортне, навіть в умовах, якщо це вітчизняне робиться з імпортних розхідних матеріалів, що ми маємо таку ситуацію. Справа в тому, що на сьогоднішній день наш інститут вже виробив 600 тестів і поставив їх в Центр громадського здоров'я в Києві, в Житомирі. Це раз. Два, ми могли би робити їх далі, якби нам дали гроші елементарно на матеріали, з яких їх робити. І потужності нашого інституту, самі мої колеги, оцінили наступним чином, що ми можемо робити 10 тисяч тест-систем протягом 10-12 діб. Тобто, в принципі, скажімо так, ми стараємось робити все, що ми можемо зробити в цій ситуації, щоб врятувати ситуацію. І на останок, буквально коротко, коли можете оплатити наступне виготовлення? На жаль, я не можу вам сказати якісь орієнтовні цифри чи дати. Зрозуміло. Ну, тоді це питання вже будемо адресувати офіційній владі. Пані Оксано, спасибі вам за те, що знайшли час поспілкуватися. Це була Оксана Півень, старший науковий співробітник відділу генетики людини, доктор біологічних наук Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Четверо медиків захворіли на Тернопільщині на COVID-19. Про це повідомили у фейсбук-сторінці Тернопільського штабу для боротьби з коронавірусом. Загалом в області вже 12 випадків COVID-19 і один, на жаль, летальний. Детальніше про це поговоримо з головою Тернопільської ОДА Володимир Труш на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня. З приводу медиків, які захворіли, чи це остаточна цифра станом на зараз? Четверо медиків, в якому вони стані? Ну, всі медики зараз знаходяться на самоізоляції. Процеси зараз ще виявляються коло осіб, які контактували. І також проробляються тести. Стан їхній стабільний, вони на самоізоляції вдома. Угу. Це 4 зараз, так? Наразі. Чи ви проводите ще тести серед медиків? Ну, наразі зараз дещо проводяться тести по колу, яке було спілкування з цими медиками, так? Тобто ми маємо зараз закладені тести, які будуть в кінці дня вже зрозумілі, є захворювання ще чи немає. Ситуація з медиками така в зв'язку з тим, що вони контактували з першим зараженим на COVID-19 в монастирській лікарні, так? І ми почали відпрацьовувати коло контактів першої особи, яка була в монастирському районі. І воно десь є прогнозованим з тим, що тому що медики завжди вони є на першій лінії оборони в цій війні з COVID-19. І в тести проведено більше 90 тестів, і виявлено цих 4 медиків, які захворіли. Тобто їхнє зараження не викликане з тим, що вони були погано екіпіровані. Зараз все це гаразд. Вони просто були не поінформовані на початку, коли з'явився COVID-19 в Україні. Я правильно вас розумію? Так, ці захворювання вже тривали ще швидше. Тобто ми просто, коли почали проводити масово тести по виявленню COVID-19, в нас почали збільшились показники на захворювання. Ці люди вже були на той час інфіковані і були в контакті з інфікованим.
до того. Тобто другий інфікований, який у нас появився в Монастирському районі, він мав контакт з першим. Тобто це почалося з похорону. Угу. Яких зараз заходів вживають для того, щоб медики не заразилися? Всі вживаються заходи, які необхідні. Тобто надано медикам засоби індивідуального захисту, маски, антисептики, спеціально костюми надаються. Ну, зрозумійте правильно, цей вірус неможливо зупинити чимось. Його можливо тільки перервати його ланцюжок. А перервати ланцюжок потрібно самоізольовуватися, хто чує поганий стан сам себе. Медики щось саме і зробили. Ця лікарня в Монастириську на сьогоднішній день продезінфікована і готова до прийому хворих на COVID-19. Яка ситуація зараз в області? В області, як і в усій Україні, в усьому світі, ми маємо складну ситуацію, тому що ми на першій хвилі якраз по захворюваності, по переміщенню цього вірусу в Україні. Але ситуація, в принципі, десь є прогнозованою. Лабораторії працюють цілодобово для того, щоб найбільше максимально виявити людей, які є інфіковані COVID-19, щоб їх ізолювати і унеможливити контакти з іншими людьми. Пане Володимире, і останнє уточнення. Чи маєте цифру, скільки потрібно зараз тестів для того, щоб перекрити необхідність в області? На сьогоднішній день є достатньо тестів для того, щоб для першої хвилі виявлення хворих. Їх є десь близько 3000, і ще тести появляються. Також хочу додати, що всі районні лікарні отримали швидкі тести, які теж працюють. Тих тестів є більше 5000, які вже роздані по районних лікарнях. Тому тестів на даному етапі не бракує. І ми очікуємо на наступну поставку тестів від держави. Знову це в районі десь 2-5 тисяч. Зрозуміло. Пане Володимире, спасибі, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Це був Володимир Труш, голова Тернопільської облдержадміністрації. Часник 160, імбир за 300 гривень за кілограм. Під час карантину не обходиться і без спекуляцій. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко передав до антимонопольного комітету аналітичну інформацію про завищені ціни на продукти харчування та овочі. Про це він повідомив у Фейсбуці. Передав голові антимонопольного комітету Юрію Терентьєву аналітичну інформацію про оптові компанії, які дозволяють собі різко і необґрунтовано підвищувати ціни на продукти харчування та овочі, які складають основу продуктового кошика простих українців. Геращенко зауважив, що в Україні достатньо запасів зерна, круп, цукру для того, щоб багато місяців забезпечувати прожиток українців. Тим часом Кабмін зобов'язав оптовиків тримати в достатній кількості продукти для забезпечення потреб населення. До прикладу, найбільший ринок України звітує про резерви щодня. Більше про це розкаже В'ячеслав Буткалюк. Борщовий набір, м'ясо, морожена риба та крупи. Кабмін зобов'язав оптовиків тримати у достатній кількості продукти харчування для забезпечення потреб населення. До прикладу, один з найбільших ринків України звітує про резерви щодня. Ежедневно ми до 12 часов, якщо я не ошибаюсь, відправляємо в електронному варіанті письмо о запасах продуктів питання, які у нас існують на складах, о реалізації. В той же час президент і уряд нагадали підприємцям про їх призначення та окреслили можливості в режимі карантину. Було засідання, селекторне засідання президента Володимира Олександровича Зеленського, в котором прийняли взвешене рішення, що оптові ринки повинні працювати, дабы балансувати ціну розничної торгівлі. Торгівля осуществляється исключительно в порядку опта. Не на камери керівництво ринку зізнається, що одномоментно проконтролювати всіх підприємців не вдасться і спрацьовує людський фактор. Наша інспекція це підтвердила. Деякі спритні продавчині готові виконати будь-яку забаганку клієнта. Щодо заходів безпеки, то їх посилили. На в'їзді обов'язковий температурний скринінг громадян, всі підприємці у масках та рукавичках, постійно проводиться дезінфекція приміщень. А в адміністрації готуються жорстко обмежити кількість людей в павільйонах та перейти в онлайн-режим попередніх замовлень.
Карантин для ВІПів. Журналісти Bihus.info опублікували документи «Наказ Департаменту охорони здоров'я КМДА». В ньому детально описано, які ж палати мають бути для осіб з державною охороною. 13 квадратів окремі ізольовані від інших приміщень, затемнені вікна та зручні комунікації. Згідно документу, обслуговувати ВІПів будуть лікарі, двоє фельдшерів та водій. Всі вони повинні мати досвід роботи в закладах екстреної медичної допомоги не менше 5 років. Сьогодні мер Києва Віталій Кличко прокоментував цю ситуацію. Що стосується ВІП-палат, нібито для депутатів та інших чиновників, такого немає. Я підняв інформацію щодо розпорядження, яке вчора поширили. Скажу одне. Воно було зроблено на виконання наказів Державної служби охорони, МОЗ, і звернення на їх підставі Державного управління справами при президенті. Документи з грифом для службового користування. В них йдеться про підготовленість закладів охорони здоров'я до медико-санітарного забезпечення осіб, щодо яких здійснюється державна охорона. Ці документи під грифом для служебного користування. Мова про те, що на випадок захворювання першої особи держави повинні мати певні умови, окрім палати, щоб поряд знаходилась державна охорона. Така практика була завжди і не тільки в Україні. Але я розмовляв вчора з президентом Володимиром Зеленським, і він готовий і налаштований скасувати накази, про які йдеться, і які ми зобов'язані виконувати. Далі до нашого ефіру долучається Борис Бабін, юрист-міжнародник. Пане Борисе, вітаю вас. Доброго дня. Отже, з приводу відповідальності за такі ВІП-палати, ВІП-умови для посадовців, наскільки це законно в цілому? Справа в тому, що цілком незаконно, адже, звісно, може існувати відомче медицина спеціальним фінансуванням, залізничники, державне управління справами, хто завгодно, поліціянти. Є приватні клініки, є страхова медицина. Звісно, якщо ви додаєте додатковий ресурс, ви можете організовувати в таких закладах відповідно додаткові послуги. Але зараз йдеться абсолютно про інше. Коли ніякий додатковий ресурс не додається, маємо загальну медицину, тобто це комунальні заклади, які фінансуються відповідно міського бюджету Києва та державного бюджету на загальних засадах, і в принципі надають послуги однакові лікувальні населенню за відповідно чи реєстрацію, чи спеціалізацію хворих. І саме в таких лікарнях влаштування будь-яких окремих засобів, які не передбачені клінічно, а мають на підгрунті виключно спеціальні матері, там походження, чи статус, чи раз. Це не просто порушення лікаря, це, по-перше, порушує Європейську конвенцію з прав людини, зокрема, і допомогу в 8, 13, 14, а також 12 протокол до неї. І, звісно, це порушує другий розділ Конституції, де також заборонена дискримінація з соціальним походженням. Пане Борисе, а хто має нести відповідальність? Хто в даному випадку має нести відповідальність? В даному випадку, вперше, той, хто підписав цей документ, це перше. Друге, якщо він буде виконуватися на практиці, тобто якщо буде хоч один хворий, який передбачений цим наказом, йому дадуть відповідні додаткові послуги, і через це постраждають інші люди, це відповідальність конкретно головлікаря, керівника нашого медичного закладу, який буде застосовувати цей наказ, а також конкретної бригади медиків. Крім того, якщо зараз цей наказ, прикладом, у медичних закладах доводяться до підлеглих, так? Якщо головлікарі його опрацьовують, ознайомлюють з ними персоналом, вони стають співучасниками. І що загрожує? Я б дуже радий правозахисникам подати заяву про злочин. Адже єдиний варіант сьогодні це зупинити, це повідомити всіх, що є вже кримінальне провадження. І буде відповідальність. Звісно, ніхто це не буде реєструвати. Добровільно, але є інститут слідчого судді, будь-який юрист знає, як це робиться. Я думаю, що це слід негайно зробити в Києві. Хто має подати цей позов?
цю заяву? Будь-хто, хто подивиться про цей документ. Яка відповідальність загрожує, пане Борисе, яка відповідальність загрожує тим, хто підписав, і тим, хто співпрацює, ну, ті, хто змушені виконувати цей наказ? Якщо не буде, дай Боже, летальних випадків, це буде злочин середньої тяжкості, тобто до 5 років максимум. Якщо це буде тяжкі наслідки, якщо буде інвалідність хворих, чи людина загине через те, що йому не вистачило чи санітарних послуг, чи медичних послуг, це вже тяжкий злочин. А чи особливо тяжкий? І тут яка може бути відповідальність? Ну, 7, 8, 10. Чи вірите ви в те, що якщо колективно навіть декілька людей, декілька десятків людей подаватимуть ці позови, їх а приймуть і б розглядатиме суд? Ну дивіться, реєстрація злочину у нас на нашим процесуальним законодавством дуже просте явище. Я впевнений, що якщо буде нормальний юрист супроводжувати, а вже, на жаль, буде конкретна ситуація конкретного пацієнта, не дай Боже, летальні чи погані наслідки, тоді вже його юристи будуть працювати. По-перше, це він буде потерпілий до цього провадження. По-друге, це стягнення, безумовно, з держави шкоди. По-друге, це абсолютно гарантований виграш Європейському суді з прав людини, бо ми маємо расову дискримінацію, пряму і нічим не приховано. Тому я думаю, що будуть юристи, яким це буде дуже цікаво. Навіть тут з меркантильних рахувань. Зрозуміло. Пане Борисе, спасибі за роз'яснення. Це був Борис Бабін, юрист-міжнародник. Зараз зробимо невелику перерву, після якої продовжимо. Підсумки на карантині. Доброго вечора. Мене звати Христина Бондаренко. І нагадаю, що це експеримент телеканалу «Обозріватель ТВ», коли вся редакція, ведучі роблять ефір з дому, зі своїх спалень та кухонь, і все для того, щоб не наражати на небезпеку себе, колег, близьких та оточуючих. І до цього ми вас теж закликаємо залишайтеся вдома. Ну і на початку цього блоку будемо говорити про засідання Верховної Ради. Його спочатку хотіли проводити у вівторок, потім перенесли на четвер, і зрештою це буде у суботу. Говорили, що депутати мають зібратися на власне на подвір'ї парламенту, відмінили, тому що елементарно, кажуть, не вистачило стільців. Потім говорили про стадіон «Динамо», це поруч із будинком Верховної Ради, але не зрозуміло чому, таки вирішили теж цей варіант відмінити. Отже, в суботу в захисних костюмах, в масках і в окулярах депутати зберуться під куполом. Про що будуть говорити і що будуть голосувати? Поговоримо про це із депутатом від «Слуги народу» паном Микитом Потураєвим. Доброго дня вам! Точніше, доброго здоров'я, це зараз актуально. Чому так швидко вирішили зібратися, що будуть голосувати і чи не ризикують зараз парламентарі, з врахуванням того, що вже четверо народних депутатів мають діагноз коронавірус? Згідно присяги народного депутата, от як у нас солдати на фронті йдуть щодня в окопи і в бліндажі, виконуючи свій обов'язок перед народом України, так і ми маємо прийти, зробити свою справу швидко, вийти і далі, можливо, там в понеділок здати тести. Слухайте, є ризик, але нас для чого обирали? Щоб ми лякалися і не робили те, для чого нас народ України обирав і за що нам народ України гроші платить. Це не підхід. Пане Миколо, ну це така от єдиноразова акція, так? Чи депутати потім будуть виходити в звичному для себе режимі за розкладом? Або може це дійсно треба для того, щоб от саме зараз проголосувати в турборежимі якісь певні законопроекти? Саме в цей день необхідно проголосувати закони, які дозволять вжити уряду необхідних екстраординарних заходів для порятунку фактичної економіки і надання прямої допомоги пересічним громадянам. Чи входить в цей, так мовити, турбопакет два законопроекти? Перший законопроект про ринок землі і другий законопроект щодо скасування рішення НБУ про відшкодування компенсації колишнім власникам банків. В народі ще цей законопроект називають антиколомойським. Закон, який не дозволяє колишнім власникам всіх банків,
які збанкрутували, повертати їх назад, він має увійти. Закон про землю наразі не розглядається такий, що буде вноситися на порядок денний цієї бережової сесії. Хоча я би, якщо казати мене особисто, я би закликав би всі фракції, які декларують свою проєвропейськість, декларують прихильність курсу України до інтеграції в цивілізований світ, я би підтримав би також голосування за мене закон, тому що це зміцнило би наші позиції. До речі, дозволить. Тобто голосів за ринок землі на даний момент немає. Я так бачу, що може не вистачити. Чи правильно я тоді розумію, що вимоги МВФ таки змінилися, тому що на початку було два основних питання: це ринок землі, і друге, ось цей антиприватівський, антиколомойський законопроект. І зараз залишився нібито лише ось цей про неповернення компенсації колишніх власників банків. Тобто ринок землі з повістки дня МВФ зняв? Наскільки мені відомо, так, дійсно, МВФ готовий далі просуватися у питанні надання Україні фінансової допомоги і кредитування України, лише за умови підтримки парламентом закону щодо націоналізованих банків. Про які суми йдеться, коли говоримо про допомогу від МВФ? Зараз, напевно, вам не скажу, але ну, точно про 5 ми можемо впевнено казати мільярдів доларів. І ще ж там є програма допомоги країнам, які потерпають від епідемії з слабкими економіками. А ми, на жаль, країна з слабкою економікою. Скільки там ми зможемо отримати від МВФ, наразі важко сказати, тому що загалом оголошено, що це програма на 50 мільярдів. Ну, там треба працювати, знову-таки, треба працювати з Міжнародним валютним фондом, щоб долучитися також до цієї програми. Нам будь-які програми зараз дуже і дуже важливі. Чи будуть в суботу винесені на голосування питання змін до бюджету? Розглядалася на цьому тижні ймовірність секвестру, розглядалася можливість скорочення видатків на деякі сфери, зокрема, говорилося про те, що буде скорочення в Міністерстві на культуру, так, скорочення на Міністерство окупованих територій. Отже, що буде проголосовано по бюджету в цю суботу? Ми в жорсткій зараз дискусії знаходимось, тому що ну фактично, от те, що я от напевно знаю, та значить по культурі, по освіті, там видатки зберігаються на рівні ну виживання, тобто тільки фінансування зарплат і витрат на комунальні послуги. І ми вважаємо, що такий підхід неприпустимий, тому що не можна то. З одного боку, дійсно важливо зараз всі гроші, які можна безболісно та навіть болісно спрямувати на оці антикризові заходи, туди спрямувати, але не можна руйнувати отраслі, намагаючись значить, знайти там якісь там 500 мільйонів, руйнувати отраслі, в відновлення яких потім доведеться вкладати мільярди. Це теж не досить обґрунтована і продумана позиція. Видатки щодо ветеранів, щодо програм по ветеранам і по програмам щодо тимчасово переміщених осіб, так само будуть скорочуватися? Ні, насправді там максимально уряд пропонує максимальну кількість заходів для збереження і навіть розширення, максимальне розширення програм соціальної підтримки. Це стосується всіх. Пане Микито, ще одне питання стосовно мінського формату. Так і не знаємо, чим вчора закінчилася цей конференц-зв'язок. Так, і ви були одним із учасників листа на голову Офісу Президента, на пана Єрмака, із тим, щоб не створювати ніяких координаційних рад для того, щоб поширити мінський формат. Чи продовжуєте ви стояти зараз на своєму? Ну і, власне, чим закінчилася вчорашній цей відеодзвінок? Ми в постійному діалозі з Андрієм Єрмаком, ми зустрічалися з ним не один раз. Ми обговорюємо цю дуже складну ситуацію з необхідністю знайти якесь рішення по 11-му пункту мінських угод, за якими значить, представники ОРДЛО власне і знаходяться в мінському процесі. І більше того, в 2014 році, коли приймався Радою минулого скликання закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДЛО, цей пункт вже спрацьовував,
тому що той закон, який був і промовувався кожен рік, і ми навіть вже його промовували для того, щоб розблокувати Нормандію і Мінськ, він застосовувався. Тобто, от скайп, переговори у мінському форматі, вони ще ні на яке рішення не вийшли. Це треба розуміти. Ну а те, що значить мінський формат працює в скайп форматі, це насправді добре, тому що у нас там дуже багато інших питань. Тобто, ну він же ж не тільки з цього питання збирається. Там є питання продовження переговорів про взаємне звільнення, там є питання. Ну, вибачте, поки що не вирішена, і ми знаємо, з чиєї провини не вирішена, про припинення вогню, але там є питання про нові сектори, де можна було би попрацювати з приводу розведення військ, так, щоб це було безпечно для наших стратегічних позицій нашої армії. Так? Але це ми ж знаємо, ми ж бачимо, що навіть за умови, що дійсно там за пів кілометра від тих ділянок, де ми розвели війська, там продовжується обстріл наших позицій, але на самих ділянках, де відбулося розведення, зараз тихо, спокійно, на щастя, не стріляють. Тому такий ділянок має становитися більше. І про це йдуться розмови. Так що, насправді, мінський процес, він має тривати, мусить тривати, хай навіть і в умовах скайп-конференції. А звичайно, що ну, по скайпу ніякі документи підписані бути не можуть. Так що ну, з цього приводу не варто громадянському суспільству нервувати. Ну і останнє запитання. Можете підтвердити або спростувати чутки про нібито відставку Дмитра Разумкова, у якого за неофіційними джерелами назрів конфлікт із паном президентом стосовно того, як має відбуватися робота парламенту? Нічого про це не знаю. Говорив з Дімою буквально позавчора телефоном. Веселий був, конструктивний, обговорювали дійсно там питання також значить підготовки до позачергової сесії. Він був абсолютно по-діловому налаштований. Ну важко уявити, що людина, яка ну працювала от абсолютно спокійно, виважено над підготовкою позачергової сесії з урахуванням всіх складнощів, які виникають під час епідемії з проведенням цієї сесії, щоб він одночасно писав заяву. Ну він завжди був проти таких от турборежимів і вимагав дотримання регламенту. Тому можливо тут розмови будуть про те, що чи були в нього якісь сумніви, як збиратися парламентарям зараз. Він не був проти. Я ж кажу, у нас була абсолютно конструктивна розмова. Він розуміє, так як і всі ми, що ця сесія просто вкрай необхідна, тому що уряду треба дати можливість вжити комплексний антикризовий план. Дякую, пане Микито. Ну а я передаю слово своєму колезі Вадиму Колодійчуку, який розкаже про освіту під час карантину. Дякую, Христино. Пандемія та коронавірус вносять життя і в шкільний, і навчальний процес. Зокрема, вчора стало відомо, що зовнішні незалежні оцінювання можуть перенести. Докладніше про це запитаємо в Інни Совсун, народної депутатки від фракції «Голос», члена Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Пані Інно, вітаю вас. Доброго дня. Отже, пані Інно, скажіть, будь ласка, з приводу того, що перенесуть ЗНО, до чого готуватися батькам і школярам, які здаватимуть і вступатимуть, власне, цього літа? Маємо надію, що вступатимуть в навчальні заклади. Готуватися до того, що і до чого готувалися попередні покоління вступників, треба вчитися, готуватися до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Мені, звісно, дуже прикро, що так склалося, що вони виявилися в складнішій ситуації, ніж їхні попередники, і сподіваємося, ніж наступні покоління вступників, тому що на сьогодні немає визначених дат проведення зовнішнього незалежного оцінювання. І я дуже добре розумію цю напругу серед вступників, серед їхніх батьків, тому що їм, звичайно, теж треба якось планувати, розраховувати свої сили і так далі. І я розумію, що коли такий важлива подія, як зовнішнє незалежне оцінювання і вступна кампанія, яка визначає великою мірою
майбутнє для дітей, та, тому що вона визначає, куди ти вступиш, ким ти станеш і так далі. Коли це переноситься, то це є вкрай неприємно. Але разом з тим, це не стосовно того, що треба робити те, що робили попередні покоління вступників. Треба вчитися і готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання для того, щоб вступити туди, куди ти хочеш. І треба пам'ятати, бо я зараз бачу в тому числі в соціальних мережах деякі заклики, що давайте ми скасуємо зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році, тому що, мовляв, діти в нерівній ситуації опинились. Я просто хочу звернути увагу, що у нас в цій ситуації, коли переноситься зовнішнє незалежне оцінювання, опинилися всі вступники цього року. Тобто всі будуть змагатися вступники цього року в однакових умовах. На жаль, вони не дуже сприятливі, я це дуже добре розумію. Але це не те, що ситуація, коли частина вступників знає свій календар, знає, коли будуть іспити і так далі, а частина не знає. На жаль, це зачепило абсолютно всіх вступників в Україні, але з іншого боку, це ставить їх в рівні умови. І треба пам'ятати, що попри все, як би там не було, ЗНО є найкращим способом гарантувати справедливий вступ до університету. І кращого способу немає. Отже, пані Інно, з приводу перенесення ЗНО, якщо воно відбудеться пізніше, ніж весна-літо, чи не вийде так, що діти вступатимуть в університети в серпні, а можливо навіть і в вересні, і навчальний рік навіть може бути відтермінований в них? Сьогодні Міністерство вийшло з комунікацією приводу, вони логічно оголосили, що терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання, терміни проведення вступної кампанії залежать від того, коли завершиться карантин і коли буде відновлено навчальний процес в школах. І відповідно, якщо навчальний процес відновлять в травні, тобто якщо не буде продовження після 24 квітня ще карантинних заходів, то в такому випадку ЗНО може розпочатися в кінці червня. Це суває на місяці вступну кампанію, але в принципі дозволяє завершити її так, щоб навчальний рік розпочався до 1 вересня. Але також Міносвіти не виключає варіантів, коли ЗНО буде проходити в серпні, і тоді, вочевидь, буде пізніше розпочинатися навчальний рік, принаймні для першокурсників, для того, щоб встигнути провести вступну кампанію. На жаль, ось такі є реалії сьогодні. Ми побачили якийсь план від Міносвіти, рекомендую абітурієнтам просто регулярно слідкувати за тим, що говорить Міносвіти, тому що вони будуть оголошувати про рішення, які будуть прийматися з цього приводу. Чи потрібно вносити певні зміни на законодавчому рівні в зв'язку з карантином, відтермінуванням можливим, поки що потенційним, ми термінів точних не знаємо, чи це все на розсуд міністерства? Потрібно буде вносити деякі зміни, тому що у нас в законодавстві про освіту закріплено, що навчальний рік розпочинається 1 вересня, і в випадку, якщо його раптом доведеться розпочинати пізніше, то, очевидно, це потребуватиме корекції на рівні законодавства. Тому зараз в рамках законодавства, яке розробляється в контексті боротьби з коронавірусом, запропоновані деякі зміни, в тому числі до закону про освіту, яким пропонується надати Кабінету міністрів право у виняткових обставинах самостійно встановлювати терміни завершення і початку навчального року. Тобто, якщо ці зміни будуть внесені, то в такому випадку в Кабінету міністрів буде можливість це робити законно. І бюджет, так? Чи буде переглядатися бюджетні місця, чи можуть бути скорочені? Адже ми розуміємо, що зараз в цілому бюджет країни може бути переглянутий. І там, де є змога його врізати, його врізатимуть. За моєю інформацією, культура, наука постраждають теж від цього. Кількість бюджетних місць може змінитися, на вашу думку? Я думаю, що не буду скорочуватися. По тому, що ми побачили, то пропонуються зміни дійсно дуже суттєві в бюджеті освіти. Всього пропонується 7 мільярдів зняти з бюджету освіти. Це 6,5% фінансування, але переважно це скорочення фінансування капітальних витрат. Додаткові інвестиції в нову українську школу, в закупівлю обладнання для університетів, для шкіл. Ось ці речі зараз Кабінет міністрів пропонує знімати. По поточним витратам, в тому числі на навчальний процес, поки що змін не пропонувалося. Але ми, звичайно, не знаємо фінальної версії бюджету, який буде запропонований. І що там буде пропонуватися, поки що передбачати важко. Але на сьогодні інформації про плани скоротити обсяги фінансування вищої освіти, саме на здобуття освіти, поки що такої інформації немає. Тому тут, я думаю, абітурієнтам не варто сильно переживати. На сьогодні, принаймні.
Зрозуміло. Ну, чекаємо ще не менше суботи, де буде розглядатимуться всі ці питання. Пані Інно, спасибі, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, відповісти на важливі запитання. Це була Інна Совсун, народний депутат від фракції «Голос» і член Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Карантин по-одеськи. Не по 10, а по 15 людей можна возити в рухомому муніципальному транспорті відсьогодні в Одесі. Тобто в трамваях і тролейбусах можна займати половину сидячих місць від наявної їхньої кількості. Про це повідомив виконувач обов'язків директора департаменту міського господарства Одеської міськради Дмитро Жеман. Согласно этой постанове Кабміна, з сьогоднішнього числа, з 26 марта, ми возим в нашем это подвижном составе, это КП ОГЭД, половина салона. Но по среднему это 15 мест. То есть мы уже возим не по 10 пассажиров, а по 15 с сегодняшнего дня. Это интервал не меняется, расписание не меняется, это подвижного состава меньше не становится. А далі сімейний лікар Віталіна Олещенко розкаже, яких правил потрібно дотримуватися під час самоізоляції. Всім привіт! Мене звати Олещенко Віта, я сімейний лікар. Хотіла б розказати вам про самоізоляцію. Самоізоляція – це в першу чергу утримання від контакту з іншими задля того, щоб зменшити ризик інфікування. Для кого вона потрібна? Якщо ви чекаєте результатів тестів на коронавірусну інфекцію, якщо ви нещодавно повернулися з-за кордону, та якщо ви були в тісному контакті з хворим на COVID-19. Але це не стосується тих випадків, коли ви контактували не довше 15 хвилин та на відстані не менше 2 метрів. Як довго триває самоізоляція? Якщо вам було рекомендовано самоізолюватися або ви прийняли таке рішення самі, ви маєте розуміти, що самоізоляція має тривати не менше 14 діб. Тому ви маєте бути до цього підготовлені. Повідомте своїх друзів та рідних про те, що ви самоізолювалися, щоб вони не навідували вас в цей період. Запасіться продуктами харчування на цей період. Якщо ви проживаєте не одні, то у вас має бути своя окрема кімната, яка дуже добре провітрюється і де буде проводитись кожного дня вологе прибирання. При контакті з тими, з ким ви проживаєте, ви маєте носити маску та контактувати з ними на відстані 1.5 метри. Якщо є можливість скористатися окремим санвузлом, це дуже добре, скористайтеся такою нагодою. Якщо все ж таки вам потрібно вийти на вулицю, то обов'язково одягайте маску та захисні рукавички. І менше контактуйте з іншими людьми вже на вулиці. Якщо ви відчуєте такі симптоми, як кашель, задишка, підвищення температури, обов'язково повідомте про це медиків. Поясніть свою ситуацію про те, що ви були в самоізоляції, про те, що ви контактували з хворим на ковід чи повернулися з-за кордону. Це має бути внесено в спеціальний протокол і вам нададуть медичну допомогу. Будьте здорові! Всього вам найкращого! Сидіти вдома закликали українців і учасники 24-ї української антарктичної експедиції. Вони записали привітання зі станції «Академік Вернадський», в якому побажали здоров'я Україні та всьому світу. Любі рідні та близькі, ми усі здорові, чого і вам бажаємо. Залишайтеся вдома, відчуйте себе трішки полярником, адже ми в ізоляції тут цілий рік. Та ти і мами, приділіть увагу своїм дітям. Можливо, це займе трохи часу, але краще зберегти здоров'я всієї родини. Бажаємо вам всього найкращого і залишайтесь вдома. Все буде добре, чекаємо на перезвон. Всім здоров'я! Будьте здорові! А от хлопці з гурту «Творчі» підтримали інформаційну кампанію Міністерства охорони здоров'я України з протидії поширенню коронавірусної інфекції креативним відеороликом «Звуки карантину». Що в них вийшло, давайте подивимося. Це все на сьогодні. Спасибі, що цю годину провели разом з підсумками на карантині. Не панікуємо, зберігаємо спокій, дотримуємося особистої гігієни і не забуваємо про інформаційну. Хай щастить, бережіть себе!